Це вулиця Максима Рильського в Віршаві. Саме тут люди заблокували роботу трактора, який вивозив бруківку. Частину демонтованої бруківки все ж вивезли на вулицю Білецьку, де біля готелю «Іршава» якраз підрядники вимощують нею проблемну ділянку дороги. Решта залишилися на узбіччі вулиці Максима Рильського. Той трактор вивозив, один вивезли, а другий люди не дали, або увезли, усипали і поїхали геть. Ну, а нам то що, там лишать, та все розмиє, люди до колів, калови ходять, най роблять каналізацію, най заливають, будь най нам дадуть офіційно всім людям, най говорять, що вони дійсно зроблять, то та не є питань, не вивозять. Краще бруківка, звичайно, воно довше служить. Цю вулицю планують ремонтувати, ну, а бруківку у друге місто хочуть вести. Ну, або чи будуть ремонтувати, чи ні. Ви розумієте, тут не розбирають, ви подивіться, яка дорога. То ужас, ужас. І ще й бруківку розбирають. Та люди збиралися сьогодні, ну не знаю, чи зібралися до кінця там чи ні, ну були у міського голови. Міський голова підтвердив, активісти вулиці Максима Рильського були у нього на аудієнції. Як і тамтешнім, так і нам роз'яснив ситуацію. Під час ремонту дороги, ну це було років, напевно, може 10, може 15, коли прокладали газопроводи, інженерні комунікації, воду тощо, то пошкодили бруківку. На жаль, бруківку зняли і не відновили. На жаль, зняли її на значній частині дороги, десь зняли на 2/3. Процентів 30 бруківки залишилося. І був виготовлений проєкт на капітальний ремонт цієї дороги. Відповідно, проєктант сказав, що навіть в ціновому варіанті відновлювати бруківку, чи ми зможемо. Якщо мовою цифр, то укладання квадратного метра бруківки плюс робота – 350 гривень. Вартість самої бруківки – 300-400 гривень. Тобто це до 700 гривень, 650 – це квадратний метр викладення бруківкою. Це для нас абсолютно поки що неприйнятний варіант, ми не зможемо це зробити. Проєктант як зробив це асфальтобетоном. Тому міський голова пропонує кілька варіантів вирішення проблеми. Або, як заплановано, укласти вулицю асфальтобетоном ще цього року, або ж вимостити бруківкою, але вже наступного року. Бо треба розробити проєктно-кошторисну документацію та передбачити кошти з міського бюджету. Але вирішувати тамтешнім жителям.